2021 рік глобальних змін та перспектив. У всякому разі це пророкують астрологи. І, звісно ж, не всім знакам зодіаку пощастить однаково. Тож, кого своїм улюбленцем обрав металевий бик в прийдешньому році? Дивимось. Рік металевого бика вже на порозі, а це означає, що мільярди людей в передчутті астрологічних змін, які принесе 2021 рік. Кожен жадає скоріш дізнати свій індивідуальний прогноз гороскопу, аби розуміти, чи пощастить йому в коханні, чи, можливо, більше у фінансах, та чи міцним буде здоров'я. 2021 рік пройде під знаком Водолея. И при влиянии планеты Уран, к сожалению, негативном влиянии. Уран – это неожиданность, непредсказуемость, что-то такое, что случается впервые, внезапно, что-то новое. И вот это вот все новое, внезапное будет, как правило, с негативным каким-то оттенком. За словами астролога, для України наступний рік, на жаль, буде гіршим, ніж теперішній. Це стосуватиметься в першу чергу фінансового становлення країни. В рік бика державі та народу ні в якому разі не можна пасти задніх, інакше опинимось на лаві запасних. А в 2021 году наступає год білого металічного бика. И этот год для тех, кто любит работать и пожинать плоды своего труда. То есть здесь тем, кто любит трудиться, очень повезет, особенно в карьере. Этот, в отличие от года крысы, это год, когда время пожинать плоды. За словами астрологів, гарних новин та успіху в новому 2021 році слід очікувати – Козирогу, Овну, Водоліям та Дівам. Для риб, терезів, рака та лева рік бика буде нейтральним, без американських гірок. Що ж стосується народжених під знаком Тельця, Скорпіона, Стрільця та Близнюка, то для них прийдешній рік виявиться не дуже сприятливим. Як бачимо, астрологічний прогноз 2021 року принесе як злети, так і падіння. Вірити в них чи ні, кожен обирає сам. Проте, читаючи їх, не забувайте про здоровий скепсис та частку гумору. Наталія Лучко, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».